Янголятко і розбійник. Двоє дітей тихенько вирішують між собою, хто з них буде янголом, а хто розбійником. Потім вони розміщуються на стільці і тримають стрічку вгору. Решта дітей, які беруть участь у грі, йдуть один за одним, тримаючи руку на плечі сусіда. І тричі проходять під стрічкою. Після третього повороту діти, що стоять на стільцях, зупиняють із стрічкою дитину, яка проходить останньою, і кажуть перше пройшов, друге подаровано, третє. До кого ти хочеш? Затримана дитина обирає, кого вона хоче підтримати. Гра триває, поки всі діти не зроблять цей вибір. Тоді один із дітей. Що стояв у кріслі, весело вигукує Я розбійник. І тікає. А другий голосно каже «Я Янгол, і переслідує групу розбійників з дітьми. Матеріали стрічка та два крісла.